Коротше, на мене напала якась осіння хандра. Знаєте, і не знаю, є якийсь сенс взагалі, що я ходжу в цю раду, нагадую про обіцянки депутатам чи ні. Це якось їх стимулює, не стимулює, не знаю. Доброго здоров'я, що сталося у вас? Я прийшла отут сюди в раду. Хожу сюди вже давно. Нагадую депутатам про їх невиконані обіцянки. Як ви думаєте, це щось дає взагалі? Будуть якісь результати чи ні? Ну, зараз більшість депутатів такі, що якщо вони якісь обіцянки дали, вони намагаються їх виконати. Ну, щось не бачу великих зрушень, знаєте. Ну, велика дорога складається з маленьких кроків. Має так, сенс продовжувати. Це дуже хороше. Добре, ох, ви мені прям силушки дали. Обов'язково. Добрий день. Да. Що там я не мене виконав? Не виконали. Ви обіцяли, що зберете достатню кількість голосів для відставки Авакова до початку роботи сесії? Відставки Авакова? Тільки один Господь знає, що було нами зроблено, аби тут у залі з'явилося це голосування. Що вам конкретно дало це голосування? Ви побачили, що перше, в Україні немає опору. Це не нам дало, це вам дало рівень відповідальності на нашому сайті. Дуже гарні очі. Я вважаю, що я в повній мірі, частково, в повній мірі на першому етапі виконав своє завдання. Але ви пам'ятаєте всі свої обіцянки? Ну, стараюсь не забувати. Якщо забуваю, так мені помічники напоминають. Що... А тепер я вам нагадаю. Пам'ятаєте, що ви обіцяли створити в парламенті депутатську групу «Наш край»? Так, да, не групу, а міжфракційне об'єднання. Група – це чересчур. То де воно? А ще формується. Надіємося, що чим ближче вибори, тим швидше буде створено об'єднання. Ну, майте на увазі, що у нас на сайті ця обіцянка вже вважається проваленою, так що виправляйтесь. Ви знаєте... Пам'ятаєте, як ви в 2016-му обіцяли, що створите міжнародний комітет «Крим» з питань захисту прав людини? Да, я, наскільки я знаю, його нема. Чого? Чому немає? Такий міжнародний комітет, як формалізована структура, такого немає, оскільки ми не знайшли такої підтримки поки що. У нас не виходить поки що з організацією такої, знаєте, дуже ефективного правового захисту з залученням міжнародних адвокатів. Ну, удачі вам тоді з цим. Починається. Що ви хочете від мене? Знаєте, що ви обіцяли? Ініціювання закону, за яким ініціювання законопроекту, за яким ухвалення закону відбуватиметься голосуванням більшості депутатів в залі. Цей закон розробляється в рамках програми Open Parliament. Все у вас розробляється. Ні, ну це правда. Добре. Ще одна обіцянка. У 2016 році ви в Фейсбуці писали, що будете робити все, щоб не прогулювати засідання без поважних причин. Так, і буквально за півроку у вас там на сайті Верховної Ради зареєстровано там 15 прогулів без поважних причин. А що ж поважна причина? Якщо я був, наприклад, на суді і брав на поруку людину, це поважна причина? Ну, поважна причина, наскільки я знаю, це... смерть, лікарняни і відрядження. Я намагаюся дійсно не прогулювати без поважних причин. Це правда. Можемо просто взяти дати, по яких я прогулював, наступного разу візьміть з собою, і я вам скажу конкретно, в який день, де я був. І знаєте, люди, не дарма. Не дарма я все це роблю, не дарма працює слово і діло. Так що ми будемо продовжувати. Один підтримав, один я. Що це ви зробили, скажіть, будь ласка, що це таке? Фоткайте нас. Ну все, ну добре, молодець. Дякую.